Фракция «Батьківщина» обратилась в НАБУ за приватизацию украинской газотранспортной системы. Об этом журналистам заявил нардеп Иван Крулько. По его словам, власть готовит передачу 49% ГТС в управление иностранным компаниям. И эта сделка, так считают во фракции, большая афера. По мнению политика, украинская ГТС должна управлять исключительно государственная компания. Нами подана заява про підготовку до вчинення злочину, злочину проти інтересів України, який стосується намірів фактично передати в управління і таким чином здійснити фактичну приватизацію газотранспортної системи України. Готується фактично підпільна підготовка до приватизації газотранспортної системи, коли 49% газотранспортної системи опиниться у фактичній власності іноземних структур.